Сьогодні приміщення Хмельницького академічного театру імені Михайла Старицького закрите. Проте вистави хмельницьких театралів можна безкоштовно побачити онлайн на YouTube-каналі театру, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. У зв'язку з карантином наш театр із режиму реального часу перейшов у режим віртуального часу, тому що ми хочемо, щоб наш глядач був з нами, завжди не забував нас. Мета в тому, щоб людина в себе вдома відчула себе як в театрі. Ніби ти знаходишся в себе вдома, з одного боку, а з іншого ти ніби знаходишся і в театрі. Ти чекаєш цього часу, 6-ї години чи 7-ї, там, і ти заходиш і починаєш дивитися. І ми бачимо такі коменти, що ой, ми всією сім'єю збираємося і дивимося вашу виставу. Це дуже приємно і це дуже круто. Хмельничанка Ірина Кирилова каже, що давня прихильниця Хмельницького театру. Додає, любов до театрального мистецтва у неї ще з дитинства. Я являюся прихильницею театру із-за того, що з дитинства моя бабуся працювала там, я постійно знаходилася в неї і дивилася, як вона шиє костюми, і була присутня на всіх виставах ще з дитинства, і зараз я продовжую ходити до театру. Ірина каже, що дивиться вистави улюбленого театру в режимі онлайн від самого початку, як їх запровадили. Зараз під час карантину мені дуже не вистачає живого театру, і з'явилася можливість подивитися вистави онлайн вдома. Я з задоволенням це роблю. Я дійсно чекаю четверга і неділі, 6-ї години, коли можна подивитися вистави. Я вже подивилася «Хануму», і «Скупову», і «Великодушного рогоносця». І чекаю знов ще вистав. Хай людина пократу зле, стати в небо нам. Для своїх глядачів театр Старицького запустив не тільки онлайн-трансляції вистав, а й створив віртуальний музей, розповідає фотограф театру Сергій Аніськов. Сьогодні у нас Міжнародний день театру, і театр Старицького до цієї дати запустив ще один ресурс. Група називається «Віртуальний музей театру Старицького Петровського». Сьогодні вже в День театру ми виложили перший приватний фотоальбом театральний 1947 року. Долучайтесь, будьте здорові і будьте культурними. І любіть свій театр. Наталія Поляниця, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.